Зараз на підйомниках станції техобслуговування дві автівки. Одна з них тут вже не вперше. Наприклад, цю машину, хлопця, ми вже робимо, Олексій, який раз за місяць? Третій? Мабуть, третій раз зробимо вже її за місяць. Повністю вириває і мотор, і коробки, і колеса. Хлопці привозять їх на евакуаторах. А тому ми ставимось з таким відношенням, що працюємо до 17:00. Але зазвичай наші хлопці працюють до 12 години ночі, без вихідних. Автомеханік Олексій лагодить двигун. Достатньо багато проблем. Во-первых, это износ двигателя у нас, производится замена двигателя, потому что у нас уже достаточно большой зазор в поршневой группе. Соответственно, у нас уже и приехала топливная аппаратура, турбина. По коробке у нас есть проблемы, коробка уже отправлена в ремонт. Она у нас гудит, выбивает передачи. С хозяином решили сойтись на замене двигателя, так как этот двигатель уже на своем последнем вздохе. З лютого 2022 року в майстерні обслуговували виключно автівки військових. Останній рік працюють і з цивільними. Протягом дня ремонтують 4-6 машин. Військові в пріоритеті, говорить Петро. Коли приїжджають хлопці наші, щоб обов'язково була для них знижка. Якщо ми дивимося по тих хлопцях, що вони не мають змоги заплатити, тому ми просто робимо від себе. Безкоштовно. Хлопці тут купують запчастини, а наші майстри роблять це безкоштовно. Коли є змога людини розрахуватись, вона розраховується. На таких самих умовах працює мийка. Сюди приїжджають і на бойових машинах. Робітники часто ремонтували буси, на яких евакуювали поранених або загиблих бійців, розповідає Петро Коваль. Звичайно було, коли ти цивільна людина, коли ти займаєшся бізнесом, і в один день в тебе все перекручується, і до тебе приїжджають машини, а в яких просто всередині все в крові, все в кусках якихось там людських, і це ти просто не розумієш, в якому ти напрямку і де ти взагалі знаходишся. І коли з часом це вже пішло, це воно вже стало звичайним. На території комплексу є кав'ярня. Тут відвідувачів обслуговує дружина Петра Тетяна. Чоловік розповідає, від початку повномасштабного вторгнення його благодійний фонд «Південні промені надії» співпрацює з генералом-майором Дмитром Марченком. Хлопці приходять, ми їх тут пригощаємо кавою, солодощами, хлопці ЗВК нам допомагають, привозять. І таким чином хлопці тут відпочивають, коли ждуть. Це все безкоштовно для військових нас тут. Ну, так, наша позиція така з перших днів війни. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.